Індія – це країна чарівності, краси і загадок, де безліч різних способів життя поєднуються в один народ. Це звичаї, вірування і дивне змішання мов, і знадобиться ціле життя для їхнього пізнання. Що ж, у нас немає стільки часу, але ми постараємось. Привіт, мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми познайомимось з індійською музикою, танцями та кіно. Традиції і звичаї в Індії багато в чому відрізняються від європейських норм поведінки. В Індії танець взагалі займає дуже важливе і велике значення. Це частина їхньої релігії. Я думаю, що багато хто з нас чув про такого бога, як Шива. Так от, для індійців це не просто бог, а бог танцю, якому вони поклоняються. Танець бога Шиви не міг виконувати будь-хто. Його виконували спеціально навчені дівчата, яких називали баядерками. Цей танець був частиною майже кожного ритуалу в Індії. Наприклад, артисти костюмами призначені. Окрім про те. Важливо знати, що ці танцівниці віддавали все своє життя. Як нас, наприклад, артисти балету. Звичайно, окрім індійського народного танцю, є ще багато інших. Але кожен регіон має свій народний танець, і він відрізняється своєю музикою, костюмами, виконанням і прикрасами. Найбільшої популярності індійські танці набули завдяки індійському кінематографу. Його легко впізнають серед фільмів інших країн, адже це справді унікальне явище. Головна особливість індійських фільмів – це сюжет. Сценарії беруть ідеї з індуїзму, буддизму та інших джерел і підлаштовують їх під сучасні проблеми. Індійські фільми вражають нас своєю простотою і щирістю. Поведінка героїв майже завжди не є несподіваною. Герой бореться зі злом і, звичайно, перемагає його. Бійки у індійських кінофільмах обов'язково видовище, але тут немає крові, насильства. Вони простим ударом можуть відштовхнути суперника на кілька метрів. До речі, вони, порушуючи всі закони фізики, роблять це без ніяких перешкод і під запальні пісні та танці. В кіномистецтві Індії вважають, що музика і танці – це єдиний інструмент, який допомагає передати глядачам емоції головних героїв фільмів. Склалася традиція включати до кінострічки 5-6 танцювально-пісенних сцен. Це частіше естрадні, але можуть бути і взірці класичної музики, і релігійні гімни. Багато пісень стають національними хітами. У 1916 році завдяки Голлівуду було засновано кінофабрику в Бомбеї. Так було покладено початок індійської фабрики мрій Болівуду. Там зазвичай знімали блокбастери, фантастичні картини і бойовики. Але, незважаючи на жанр, будь-який актор або акторка мають вміти танцювати, інакше їх не візьмуть на жодну роль. Зараз Болівуд навіть обігнав Голлівуд за кількістю фільмів, а сцени з індійських фільмів стають мегапопулярними мемами. Перебільшені дії акторів роблять їх незабутніми. Індійські фільми використовують надмірну драматизацію чи екшен, якого немає у голлівудських фільмах. Це і подобається глядачам по всьому світу. Щороку Індія випускає від 1,5 до 2 тисяч художніх фільмів. Якщо ви на них раніше не звертали увагу, то варто обов'язково подивитись. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!